Пане Євгене, добрий вечір. Вітаю вас. Я вас представлю для нашої аудиторії. З нами сьогодні Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі. І, пане Євгене, у нас з вами сьогодні, як ніколи, є що обговорити, бо вчора ввечері, вже пізно ввечері, відбулася перша зустріч президента України Володимира Зеленського і Беньяміна Нетаньяху. Це перша зустріч двох лідерів країн з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Правильно? Так, прем'єр-міністра Ізраїля Беньяміна Нетаньяху. Вони добре знайомі. Вони зустрічалися декілька разів під час президентства пана Зеленського. Я нагадую, що були два візити президента Зеленського до Ізраїля в 2019 році, і, здається, один візит Беньяміна Нетаньяху, прем'єр-міністра, в якості прем'єра попереднього уряду до України разом із дружиною Сарою Нетаньяху. Пам'ятаєте випадок з зустрічю з Хлівом Сіліо, прихрий? Ну, тобто це запам'яталося добре. Тому вони добре знайомі. У них було декілька телефонних розмов. І насправді, на жаль, я констатую це, мені прикро, як послу в цій державі, що пан Нетаньяху – єдиний лідер демократичного світу, який не відвідав Україну під час повномасштабної війни. Президент Зеленський запрошував і його попередників, і Беннета, і Лапіда, вони утримувалися, ну, вони короткий час були, по 6 місяців кожний. І продовжував, тобто надсилав свої запрошення Беньяміну Нетаньяху спочатку його вступу на посаду. Перша телефонна розмова у них відбулася до Нового року, коли уряд тільки присягнув. І тоді це була ініціатива прем'єр-міністра Нетаньяху, оскільки і була важлива наше голосування в ООН по одній з резолюцій, як відносно кримінального суду, яка дуже дошкуляла Ізраїлю. Ну, насправді, Ізраїль не є країною, яка прийняла Римський статут, і є, тобто, стороною чи країною, яка визнала повноваження кримінального суду. Тому зрозуміло, що ця резолюція не могла її торкатися. От, і тоді України не голосувала. От, остання телефонна розмова відбулася минулого тижня і відбулася напередодні єврейського нового року Рош ха-Шана, і була пов'язана із побоюваннями щодо візиту паломників до Умані. От, прем'єр-міністр Нетаньяху ініціативно дзвонив президенту Зеленському, вони всі питання вирішили, які могли вирішити по телефону. Ну, а вчора відбулася нарешті розмова, зустріч. І думаю, що, скоріш за все, ми побачимо результат цієї зустрічі в якомусь віддаленому майбутньому, тому що не варто обговорювати там питання військово-технічного співробітництва. Я сподіваюся, що саме про це йшла мова, в тому числі питання захисту цивільного населення, от питання цивільного розмінування чи гуманітарного розмінування. Це точно питання ставилося і українською, і ізраїльською стороною було схвалено. От, власне кажучи, коли мене місцеві журналісти питають про те, що нам відомо з точки зору співпраці в військово-технічній сфері, я, як правило, пояснюю, що Ізраїль не та країна, яка відкрито готова про це говорити. З іншого боку, у нас невеликий вибір, тому що ПВО, яке нас цікавить, тобто не просто протиповітряна оборона, а ті засоби, які дозволяють збивати балістику, виробляють всього декілька країн світу, найбільше п'яти. І одна з них – Ізраїль. Тому ринок вузький, і говорити нам про це варто. Я нагадаю, що напередодні паломництво до Умані, от, я закликав ізраїльський уряд до того, що якщо вони не хочуть захищати українських цивільних і продавати нам засоби ПВО, можливо, вони захочуть захистити своїх.
І навіть якби вони закрили Умань і Черкаську область, це для нас було також вже добре. От. Власне кажучи, тому різні інсинуації з цього приводу можна чути, але про те, що ми знаємо і можемо говорити чітко, це те, що в Ізраїлі зараз перебувають українські фахівці, які разом з Ізраїльською службою тилу, так званою, це частина Міністерства оборони, яка займається захистом цивільного населення, опрацьовують, закінчують опрацювання системи розумного оповіщення. На жаль, цей процес ще не закінчився, але тестування має відбутися наприкінці вересня вже в Києві, тобто через 10 днів фактично. От я вас хотіла спитати, бо мені в інтерв'ю посол Ізраїля в Україні Михайло Бродський розказував дуже так докладно про цю систему і казав, що ось-ось вона з'явиться і вона дуже розумна, тому що тоді, коли вона з'явиться, що ми маємо, як ми маємо це відчути? Коли взлітають літаки і запускаються ракети, то не вся Україна в червоній зоні і всім треба в укриття йти, чи, наприклад, вся Київська область і Київ, а от тільки той район, куди вона летить, от настільки це все буде розумно. Інші собі там, наприклад, сплять спокійно вночі, а ті, хто в небезпеці, мають іти в укриття. От чи це дійсно так має працювати? Як це буде виглядати? Ну так це працює в Ізраїлі. Більш того, це ще й вказує цивільному населенню, скільки секунд чи хвилин у них є для того, щоб заховатися в укритті. Тому цей процес, на жаль, триває досить довго, ну, але система складна. І зіштовхнулися наші фахівці з ізраїльськими з тим, що вони вперше мають поєднати дві системи, які раніше ніколи не поєднувалися. Систем радарів, так званих аналогових і електронних сучасних, от в одну, тому що застосовуються у нас одні і другі, як правило, країни-члени НАТО чи західні країни не використовують вже аналогові давно. Тобто це викликало те, що знадобилося більше часу, адже на початку, я нагадаю, що ми про цю систему просили ще до війни. Заступник міністра оборони Ганна Маляр була напередодні війни, в січні минулого року, і ми, власне, говорили про цю систему. Ізраїльтяни тоді насправді не дуже схвально до цього питання поставилися, але під час спочатку війни вони, в принципі, розпочали цей процес, і він, на жаль, а, затримався, і б, закінчилися кошти. Нам прийшлося шукати ще й наших додаткові кошти наших партнерів для того, щоб цю програму запустити. Але це софт, який представники КНДА, я думаю, разом з військовими і разом з ДСНС зможуть останній тиждень вересня вже в Києві почати випробовувати. В подальшому, я думаю, що всі великі міста і містечка зможуть також користуватися цією системою. Вона може бути повністю імплікована на всій території України і бути дуже корисною. Це то, про що ми можемо говорити у відкритому режимі. І ще в відкритому режимі ми можемо говорити про те, що ізраїльська сторона надала всі необхідні ліцензії. І я думаю, що ми також знайдемо можливість для того, щоб отримати ізраїльські засоби розмінування. Це те, про що ми говорили ще під час візиту міністра закордонних справ Елі Коєна до Києва. І нарешті цього тижня я отримав підтвердження, що все готово. І, власне, залишаються технічні деталі для того, щоб найближчим часом отримати і ізраїльські засоби розмінування. Це роботи, які нам полегшать життя. Ви знаєте, що фахівці у нас достатньо. У нас проблема в тому, що, на жаль, величезні території заміновані, і прийдеться розміновувати досить довго. Друзі, у нас отличная новость. На наших YouTube-каналах «В гостях у Гордона» Дмитрий Гордон и Олеся Бацман появились новые возможности для нашего с вами более тесного дружеского общения. Теперь под этим видео и под каждым видео
У нас на каналах есть специальная волшебная кнопочка «Спонсировать». Нажимайте на нее и становитесь спонсором канала. Вы можете выбрать разные уровни и, соответственно, получить разные дополнительные опции и бонусы. От возможности иметь именные обозначения возле наших никнеймов и использовать авторские эмодзи со мной и с Олесей Бацман на ее канале, до участия в закрытом онлайн-общении со мной только для нашего спонсорского клуба каждый месяц. Спасибо всем, кто вступает в наш спонсорский клуб. Вся команда, которая работает над тем, чтобы наши каналы были самыми лучшими, самыми яркими и самыми интересными, очень это ценит. Я хочу ще повернутися до зустрічі президента і прем'єр-міністра. Скажіть, будь ласка, а скільки тривала ця зустріч? Близько 40 хвилин. Щоб вона тривала в режимі спочатку двох делегацій, і ізраїльська делегація була вдвічі більше української, пожартували про те, що у України немає на сьогоднішній день фінансових можливостей вести до Нью-Йорку таку велику делегацію, на що ізраїльська сторона сказала, що, ви знаєте, у нас було величезне бажання вас побачити. От. І в подальшому була ще зустріч тет-а-тет між президентом і прем'єр-міністром, і в цей час голова офісу Андрій Єрмак спілкувався з Цахі Анегі, це голова Радбезу ізраїльського, от, а міністр закордонних справ Кулєба Дмитро спілкувався відповідно з Роном Дермером, це міністр стратегічного розвитку Ізраїлю. От. Тому я отримав фідбек глибоко, вже в глибокої ночі, там після 12-ї, що зустріч закінчилася, всі задоволені. Я думаю, що змогли обговорити всі ті питання, які не вдавалося обговорити в телефонному режимі. Ось з приводу задоволення. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, а що має після цієї зустрічі відбуватися в наших двосторонніх відносинах, щоб ви сказали, що ця зустріч була успішною і важливою? Ви знаєте, для мене єдиний показник цієї ситуації, я змушений працювати досить активно із медіа і створювати інформаційні приводи постійні, висловлювати незадоволення щодо позиції ізраїльського уряду по відношенню до співпраці з Російською Федерацією, недотримання режиму санкцій, інших проблем, які існують в наших відносинах. І мені часто кажуть, можливо, ти всього не знаєш, ти лише посол. Можливо, там на землі все відбувається набагато краще. І от минулого року мені розповідали, що ти просто не знав, а до Умані привозили два залізних куполи під час ховання Роша Шана. Я кажу, послухайте, ви знаєте, я дійсно лише посол. Але я не хочу навіть цього знати. Але я хочу, щоб мій міністр оборони і президент були задоволені нашою співпрацею. Mm-hmm. От. І коли я зустрічаюся з міністром оборони, і він мені розповідає із здивуванням, що, на жаль, хотілося б мати більш якусь проактивну позицію ізраїльської сторони. І президент, який висловлює здивування тим, що наш рівень військово-технічної співпраці на дуже низькому неприйнятному рівні, мені достатньо цих індикаторів. Тобто, ми маємо почути від військових, що ми задоволені. Крапка. Це, в принципі, стандартна позиція кожного посла українського на сьогоднішній день в тій ситуації під час широкомасштабного вторгнення Росії проти України. І, безумовно, ми сьогодні знову будемо висловлювати свої занепокоєння і протест відносно подальших кроків гуманітарної співпраці Ізраїлю з Російською Федерацією. От. Ми про це зараз поговоримо, пане Євгене. Трошки завершити ось цю нашу тему, да, під тему. Скажіть, будь ласка, а можна чи не можна зараз сказати, от що саме ми би хотіли отримувати від Ізраїля? От так, раз, два, три, чотири, п'ять, чи ні? Ну, ви знаєте, тих, кому, от ізраїльяни не дуже люблять, коли ми ці питання виносимо, я маю на увазі урядовці, виносимо в публічну площину, насправді вони точно знають,
що нам від них потрібно, і неодноразово це питання обговорювалося на рівні уряду. Послухайте, я маю розділити дві речі чітко. Ізраїльська громадськість ставиться до нас чудово. І посольство робило свої екзит-поли, тобто у нас спонсори знайшлися для того, щоб посліджувати громадську думку. Більше 85% ізраїльтян підтримують Україну в цій війні. Активно чи пасивно. Це важливо. Але і ми вдячні ізраїльським волонтерам, яких дуже багато, які з перших днів війни тягнуть все, що завгодно в Україну для того, щоб допомогти. Ми на прямому зв'язку з мерами великих міст і невеликих міст. Там, і допомога надходить і від волонтерів, і від громадських організацій, від компаній. Я не задоволений діями ізраїльського уряду. І цього не приховую. І говорю про це відкрито. Оскільки є речі, в яких ізраїльський уряд умовно сидить на паркані, от, і розповідає, звичайно, як вони нас підтримують в цій війні, але фактичними діями доводять зворотні. Ну, що не може не викликати нашого незадоволення. І, безумовно, ми в цьому питанні чітко координуємося із посольством Сполучених Штатів Америки, от, і з європейськими нашими колегами. От, але ж умовно будь-які дії, їх можна в цьому, умовно, ми на Близькому Сході, розумієте, це не Європа, це інший менталітет, і на це треба вважати. І просто закликати до гуманізму і солідарності, ну, не варто. Варто шукати якісь спільні інтереси. Чи спільні загрози. Оце, скоріше, ближче приводить нас до тісної співпраці. Адже одне із питань, яке вчора обговорювалося точно між президентом і прем'єр-міністром, це питання співпраці проти загрози Ірану. Оскільки це наш спільний ворог, якого ми відчуваємо кожного дня прильотами шахедів. Я хотів вам показати, я привіз із Києва отакий гарний шахедик, уламки. Такі самі уламки я передав прем'єр-міністру якості подарунка і сказав, що якщо не будемо співпрацювати, то прилетить до вас. Тому це якраз є предметом наших спільних консультацій і чітко нас об'єднує. Ну, варто говорити, я ж кажу, про ті речі, які нас об'єднують, чи які дають нам можливість побачити, чи інтерес в питаннях безпеки, чи оборони, чи, я не знаю, будь-яких галузях, але практичний інтерес. Тому що заклики до солідарності працюють погано. Пане Євгене, скажіть, а я так розумію, що на зустрічі, перед зустрічю президента і прем'єр-міністра, вчора ще стався такий конфуз з ізраїльської сторони, з ізраїльського боку, а саме те, що вони на зустріч хотіли взяти карту світу велику, але виявилося, що та карта зроблена ще у 1960-х роках. І на тій карті України нема, там є СРСР, є українське СРСР. І я не знаю, що вони потім з цією картою робили, для чого, хто це там ідею цю придумав з картою прийти. І що вони хотіли сказати, що ви про це знаєте? Я, на жаль, не знаю про це нічого, але в креативності місцевому уряду мовити не можна. Я думаю, що це, мабуть, був якийсь натяк чи якийсь жарт. Але ж нагадую, що величезна російськомовна громада от, з початку війни із руської вулиці перетворилась в українську. Тому що і це стосується і вихідців з України, і вихідців з інших колишніх радянських республік. Адже більшість із них виїжджало з Росії, в тому числі, само шукаючи демократії і тікаючи від тоталітаризму. Тому власне, і підтримка так званої російської вулиці досить відчутна. Ми будемо завтра проводити один із заходів, пов'язаних із протидією російській пропаганді. Але з іншого боку, посольство досить часто пікетують
От, проросійські налаштовані особи. І якщо це одиночні пікети, їм не треба отримати дозвіл поліції. От, таке відбувається. За часів широкомасштабної агресії 3-4 великих відносно пікети було там, до 30 осіб з російськими прапорами. От, з закликами українські фашисти геть з Ізраїля, ну щось подібне. Але дивіться, на річницю, умовно на річницю великого вторгнення ми на одній з центральних площ, на площі Абіба біля мерії, проводили зібрання без попереднього оголошення. Ми зібрали 8 тисяч чоловік приблизно, ну до 10 умовно. В цей час росіяни отримали дозвіл на проведення альтернативного мітингу в Яфо, і там зібралося до 100 чоловік. Ну от це приблизно відповідає підтримці, які має Росія. Пане Євгене, я бачила ваше інтерв'ю декілька днів тому, де ви сказали про те, що Кабінет міністрів України зараз розглядає питання про призупинку безвіза з Ізраїлем. І от днями буде це вирішуватись, чи ми призупиняємо безвіз з Ізраїлем, чи ні. Скажіть, будь ласка, чи будемо ми призупиняти, якщо так, то коли? І чому саме Україна вирішила піти на такий крок? Вже вся інформація дещо не актуальна, оскільки після цього відбулися і консультації двосторонні по лінії Міністерства внутрішніх справ, і телефонна розмова прем'єр-міністра Ізраїлю з президентом Зеленським. От, я завдяки цій інформаційній кампанії і завдяки певним загрозам, пов'язаним із недопуском релігійних до святкування в Умані, ізраїльська сторона суттєво полегшила прибуття українських громадян Ізраїлю. Тобто, якщо місяць тому у кожного громадянина, який приїжджав в Ізраїль, відбирали паспорт, і він чекав в черзі 5, 8, 10 годин, потім проходив свою бесіду, і 10% приблизно розвертали громадян і депортували. Зараз ситуація змінилася. Зараз фактично кожна людина може в'їхати без проблем. Ну і кількість депортацій чи відсоток депортації суттєво зменшився. Це стосується в першу чергу тих осіб, які умовно не доводять, що вони прибули як туристи, чи ті, що раніше порушували імміграційне законодавство. Власно кажучи, з цього приводу ми використали наближення паломництва і підняли це питання досить гостро. Але не виключено, що це питання знову буде піднято, оскільки нам відомо, що там умовно вони зараз полегшили цю процедуру, через місяць-два вони знову можуть повернутися до більш жорсткої процедури. Тому ми ініціювали консультації на рівні Міністерства закордонних справ, МВС і прикордонників, і наприкінці жовтня ми такі консультації, думаю, в Єрусалимі проведемо для того, щоб закріпити цю процедуру, і вона була надалі ліберальною. Тобто наразі питання про призупинку безвіза з Ізраїлем не стоїть, так? Не стоїть. Ми проведемо консультації. Я сподіваюся, що ми підпишемо якийсь протокол, який нам дозволить чітко регламентувати цю процедуру. Тому що на сьогоднішній день фактично кожна людина, яка з так званих країн ризику для Ізраїля прибуває, вона зупиняється і з нею проводиться співбесіда і відповідні якісь дії, на мій погляд, не зовсім законні. І коли мені розповідають, що це стосується не тільки громадян України, це стосується всіх колишніх радянських республік і Молдови, там, і Білорусі, і Росії, я кажу, послухайте, я ж посол України, мене не цікавлять інші колишні республіки, нехай не визиваються інші посли. Мене цікавлять наші громадяни, які от змушені спати на підлозі в аеропорту Бен-Гуріон, і потім їх депортують як негідників, які порушили закон. І, як правило, це жінки чи діти, з дітьми, чи літні люди, хто ще їздить зараз.
Тому я думаю, що нам вдасться в цивілізований спосіб це питання вирішити і закріпити таким чином, щоб до нього не повертатися там кожного Рошашана, умовно, чи там на пейсах, коли знову поїдуть, потягнуться хасиди до Умані, зробити це на постійній основі. Скажіть, будь ласка, а як живеться тим українцям, які мали, рятуючись від війни, поїхати з України і які обрали саме Ізраїль? От, чи допомагає держава Ізраїль українцям і як? Живеться непросто. От ми радимо всім громадянам, які збираються їхати до Ізраїля, подивитися на веб-сайт посольства і почитати частину, яка стосується консульських питань, порядку в'їзду, от, і потім приймати рішення, чи варто їхати, чи ні. Тому що Ізраїль одна із найдорожчих країн світу. Тель-Авів визнаний вже третій рік підряд найдорожчим містом світу. Тобто він дорожчий зараз Нью-Йорка чи Токіо, умовно, так? По-друге, ніякого статусу сталого громадяни України, приїхавши сюди, не отримують. За місцевим законодавством, для того, щоб отримати статус біженця, вони мають приїхати до Ізраїля з країни, з якої вони шукають прихисток. Тобто, оскільки у нас авіаційних рейсів, звичайно, з Ізраїлем зараз нема, вони їдуть через треті країни, то, відповідно, закон таким чином до громадян України не стосується. Але ж, що нам вдалося досягти, так це те, що ті громадяни, які прибувають, вони через 90 днів отримують право на роботу не у всіх галузях, а тільки в секторі сервісу. Тобто це готельний бізнес, ресторанний, умовно, там догляд за літніми людьми тощо. Це дозволяє, дає можливість людям утримувати себе самим. Є центри допомоги біженцям і урядові, і приватні, які ми підтримуємо за рахунок спонсорських засобів, от, які надають допомогу громадянам. Ну, власне кажучи, і все. Але життя непросте, життя дороге, клімат важкий, літо ще не закінчилося. От, і на відміну від київського температури, ви знаєте, що тут в день 37, як було в Києві, але вночі також 30 чи 32, розумієте. І в принципі також буває, що літає, да, в небі щось. І також літає, так. Тому така собі історія. І мені достеменно відомо, що минулого року із 75 тисяч приблизно громадян України, які заїхали до Ізраїля, в Ізраїлі залишилося всього 14. Тобто люди приїхали, подивилися. Ну, хтось до родичів, хтось до друзів, хто поїхав, отримавши алію, тобто право на отримання ізраїльського громадянства. Навіть ці громадяни, допомога від уряду досить невелика. І вони, зіштовхнувшись з цією проблематикою, отримавши ізраїльські паспорти, ті, хто на них має право, розвернулися і поїхали до Європи, де вони отримали прихисток постійний, де вони отримали житло від уряду, от, право на роботу тощо, без обмежень. Тобто є певні проблеми, але це проблеми не пов'язані з дискримінацією України. Це проблеми місцевого законодавства і проблеми, в принципі, я не знаю, особливості, скажімо так, місцевих по відношенню до власних навіть громадян. Це не стосується громадян України. Я ж кажу, що багато хто, невідомі люди, які приїхали, отримали ізраїльські паспорти, побули 3 місяці, повернулися до Європи. Дорогие друзья, благодаря в том числе и интернет-магазину Gardon Shop, мы смогли приобрести уже для наших вооруженных сил 60 дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, дронов, которые так необходимы сегодня на фронте. Я обращаюсь ко всем, заходите в интернет-магазин Gardon Shop и приобретайте там все, что хотите, начиная от футболок с моим изображением, заканчивая книгами с моим автографом. А еще там есть конфеты Гордон в шоколаде, птичье молоко, а еще там есть яйца Гордона в шоколаде в золотой пирамиде, а еще там есть кружки, зефир и так далее, и так далее. Когда вы окажетесь в интернет-магазине Gardon Shop, скучно вам точно не будет. Покупайте мой мерч, приближайте победу Украины над фашистской Россией.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому головна проблема? Ізраїль боїться Росії? Ну, якщо зовсім спростити, то так. У Сирії, ви знаєте, що з моменту президентства Барака Обами в Сполучених Штатах росіян запустили до Сирії. От, і там знаходиться зараз великий російський контингент. Він дещо зменшився після початку широкомасштабного вторгнення, тому що багато військ були передислоковані на українські кордони чи в Україну. Але ж вони там залишаються, і авіація, і ПВО, які дошкуляють Ізраїлю. А Ізраїль мусить бити постійно іранських проксі в Сирії. І, власне кажучи, координувати свої зусилля з росіянами вони змушені в цьому сенсі. Решта аргументи, які ми чуємо, вони не витримують жодної критики насправді. Тому що багато різних аргументів, інколи дивовижні. Там прем'єр-міністр Нетаньяху заявив, що вони не можуть передати нам зброю, тому що вона може опинитися в іранських руках. Це взагалі не дотримує жодної критики, оскільки якщо ми говоримо про засоби БПО, то ці засоби знаходяться глибоко в тилу, і вони ніяк не попадуть у руки росіян. Умовно, захистити Львів, який обстрілюють, чи захистити Чернівці, історичне єврейське місто, так? Mm-hmm. Чи ту саму Умань, так? Ну насправді це те, що ми сподівалися, ми можемо досягти. Ну, може, і досягнемо, коли дізнаємося про це від наших військових. Ще один скандал днями прокотився, та в принципі він триває. Це те, що посольство Ізраїля в Росії проводить в Росії дні кіно, тобто веде активне культурне життя в державі-агресорі, обмінюється культурними якимись моментами. Ну, на жаль, якщо говорити про співпрацю з Російською Федерацією, то рівень співпраці залишається досить високим. І економічної співпраці, я, здається, казав, що товарообіг з Російською Федерацією минулого року в Ізраїлі виріс, а не впав. Гуманітарне співробітництво, ви бачили, минулого тижня вони стало відомо про підписання угоди про співпрацю в галузі кіно. І нам пояснили це як прикру помилку, а вчора стало відомо, що почався кінофестиваль. Ну, тобто зрозуміло, що це намірені кроки, business as usual. І, на мій погляд, це глибока помилка ізраїльського уряду, не менше того, тому що, знову-таки, є проти цього протестує ізраїльська громадськість на сьогоднішній день. Всі бачать он, в живому проміжку часу, що відбувається в Україні. Всі бачать ті жахи, Бучі, Бородянки, зґвалтування, вбивства і все інше. І як зараз можна з країною-агресором, яка поводить себе фашистськими методами, співпрацювати в культурній галузі, я не знаю. Ми не сильно активно критикували ізраїльську сторону за те, що, наприклад, там продовжуються прямі авіарейси до Москви. Вони пояснюють, що їм треба евакуйовувати в першу чергу громадян, які мають ізраїльське громадянство. Добре, думаю, що це гуманітарне питання. Але питання культури, питання політичних консультацій, які проводилися цього року двосторонніх і в Єрусалимі, і в Москві, це не витримує жодної критики. В тому числі, серед іншого, нам стало відомо, що підписана угода щодо передачі майна поза судовому порядку, мирова угода, за які Російська Федерація судилася багато років. Це стосується колишнього майна Радянського Союзу на території Єрусалиму, на яке право в тому числі і Україна мала насправді. От. Але ізраїльський уряд вирішив теперішній підписати мирову угоду декілька місяців тому за умови того, що Російська Федерація на цій земельній ділянці побудує консульський заклад. Ну, тобто дипломатичну установу на території Єрусалиму. І, звичайно, це ми також виступили з протестом з цього приводу. Це абсолютно неприпустимий крок, на мій погляд. Але ж це business as usual. Тобто вони, з одного боку, говорю про уряд знову-таки, розповідають, як вони
нам співчувають, як вони нам допомагають, з іншого боку, іде повноцінна співпраця з Російською Федерацією. Не припинялося не на день. Пане Євгене, а про яку суму йде мова? Ось коли ви кажете, що там майно якесь ще з радянських часів, на яке в тому числі і Україна має право, що там? І там мова йде про земельну ділянку, там не власне не про майно. Це земельна ділянка, яка належала Російській православній церкві, яка була власне в судовому, в рамках судового позову розглядалася там останні 20 років. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, а російські пропагандистські телеканали Соловйовська, Бєєва і вся інша шваль, от працюють в Ізраїлі? Це все люди дивляться? І чи на жаль, працюють і майже без обмежень. Ми зверталися офіційно до Міністерства зв'язку. Вони нам відписали, я зустрічався з міністром, вони провели моніторинг, сказали, що не знайшли жодної пропаганди і тому ніяких обмежень робити не буде. У мене є офіційна відповідь від ізраїльської сторони, ми це питання піднімали неодноразово. Ну послухайте, якщо міністр закордонних справ Елі Коєн приїжджає до Києва, їде до Бучі Бородянки і розповідає, ой, які жахи, стихійне лихо. Він ні разу не згадав Російську Федерацію під час прес-конференції спільної, під час всього свого перебування в Києві дводенного. Розумієте, про що ми можемо говорити? Тому безумовно такий підхід мене не влаштовує. І ми про це говоримо відкрито, постійно. На жаль, і ще раз кажу, досить часто нас підтримують громадяни, але уряд робить вигляд, що нічого не відбувається. Пане Євгене, от я таке питання вам поставлю. Ви окрім того, що ви дипломат, да, з величезним досвідом, ви працювали і в Америці, і в консульстві в Нью-Йорку. І ви, крім цього, ви ще дуже фаховий юрист. І це доводить іще і той факт, що у 2018 році ви виграли Європейський суд з прав людини. Тобто не так багато людей, особливо в Україні, які мають такий досвід і які змогли добитися справедливості, да, і правди. От скажіть, будь ласка, ну я там ще, напевно, що задаю наш досвід, бо Дмитро Гордон також зараз подав позов ще до того, як Росія вийшла з Європейського суду проти держави Росія, бо на нього завели 3 кримінальні справи в Росії, там внесли до списку терористів-екстремістів і так далі, там і переслідування, і заочний арешт. І на агенти, але ж в принципі зараз таких справ у Європейському суді проти Росії по багатьом епізодам українським, і не лише у Європейському, а й у інших міжнародних судових інстанціях дуже багато. Але поки що, от вироків, ну ми ще не бачимо жодного. От скажіть, будь ласка, що має статися, щоб ці вироки були, ну, справедливі на нашу користь, да? І щоб світ ще й в судовому порядку робив ось ці речі, які зараз там лунають з точки зору політичних заяв? Знаєте, саме тому, що я фаховий юрист, я хочу сказати, що це дуже складне питання. У мене дійсно, мій позов зайняв 6 років проти уряду Януковича, я в 16-му році отримав рішення на мою користь. Але розумієте, стосовно Російської Федерації, треба мати правильну юрисдикцію. Тому що я не здивуюся, якщо вони просто не будуть виконувати рішення Європейського суду, якщо навіть воно буде винесено на їх користь. Розумієте, як вони це з кримінальним судом зробили. Тому я знаю, що фахова команда юристів працює в цьому напрямку разом з Міністерством юстиції. Там нам створена окрема група, наскільки мені відомо. З моїх колишніх колег, адвокатів, які працюють над правильною юрисдикцією. Тому паралельно йде робота і відносно юрисдикції Міжнародного суду ООН, і Європейського суду з прав людини, і Гаазького трибуналу. Ідея розглядається створення ад-хок трибуналу по на кшталт Нюрнберзького процесу. Тобто, але у всіх цих випадках, знову таки, на жаль, Росія має погодитися на юрисдикцію. Майже у всіх. Тому
примусово виконати рішення проти неї буде досить складно. Ну, хіба що проти майна Російської Федерації, якщо рішення буде прийнято якимось незалежним судом, чи великим міжнародним, про який я згадував, чи адхоком, проти майна, власне, Російської Федерації поза межами Російської Федерації. В тому числі і дипломатичного. І такі прецеденти були. Це можливо. Але це досить довгий шлях. От ви згадували мій досвід, там, в мене 6 років, я знаю, що зараз цей термін ще збільшується для громадян, які там подавали позови в Європейському суді, оскільки навантаження величезне. І Україна завжди була на перших місцях по кількості позовів громадян до цього суду. Тобто я пам'ятаю, що там ми чи були чемпіонами, чи там уступали Румунії, там, чи якійсь іншій європейській державі. Крапка. Тому умовно навантаження величезне і терміни такі, що, вибачте, багато жертв можуть просто не дочекатися під час свого життя отримання сатисфакції. Тому тут треба бути дуже уважним і обережним. Я би радив, щоб ви взяли коментар все ж таки у Ірини Мудрої, можливо, першої заступниці міністра юстиції, чи у когось із наших колег, які цим питанням фахово займаються зараз. А коли ми побачимо Путіна і його прихильників, і, як це правильно сказати, подільників на лаві підсудних? Ой, ви знаєте, я разом з вами можу просто мріяти і робити все можливе на своїй посаді скромній і в цій державі, та там, де умовно я знаходжуся і працюю, але ну, кожен робить свою справу. Ви, як журналіст, робите чудову справу. Я намагаюся максимально ефективно працювати як посол. От, кожен має робити свою справу. І, власне кажучи, наші військові, я думаю, зроблять все можливе для того, щоб це питання відбулося якомога швидше. Я особисто, якщо ви запитаєте мою думку, я не вірю в ніякі домовленості з Російською Федерацією. Я розумію, що ми мусимо шукати в першу чергу, мабуть, все ж таки гарантії безпеки на кшталт тих, які отримали країни, які стали новинами членами НАТО, як Фінляндія чи Швеція, яка ще не стала, але є кандидатом. От, хоча б на ті території, які Україна контролює на сьогоднішній день. Інакше закінчення не буде, і повернення до мирного життя не буде, і інвестицій не буде. А без інвестицій країну треба піднімати і відбудовувати заново фактично. Пане Євгене, я ось вам в цьому контексті хочу поставити на сьогодні останнє запитання про війну вдовгу, бо ми ж не знаємо, скільки вона ще буде тривати. Ми не знаємо, на жаль, коли наша перемога. А тому вчимося жити так, якщо ця війна буде вдовгу. От чого нам варто повчитися в цьому контексті у держави Ізраїль? Бо Ізраїль в війні живе стільки він існує. Ви знаєте, Ізраїль довше 2 тижнів ніколи не воював, насправді. І ті самооборонки, які обстрілюють Ізраїль з палестинської території, це не є тою загрозою, навіть близько, по відношенню до ракет, якими обстрілює нас Російська Федерація. Тому порівнювати фактично неможливо ці дві ситуації. Але ж говорити про те, що як Ізраїль свою безпекову систему, як працює військовий кабінет Ізраїля, як працює незалежна судова система Ізраїля, нам є чому повчитися. Як працює умовно страхова медицина Ізраїля, нам є чому повчитися. І багато напрямків, я згадав тільки декілька, на яких я би звертав першочергову увагу, саме, власне, виходячи з досвіду цієї країни і беручи найкраще задля того, щоб втілювати в життя в Україні. Я вам дякую за цю розмову і сподіваюся, що ми ще будемо її повторювати за актуальними подіями. Спасибі вам. Гарного дня. Дякую. На все добре. До побачення. Слава Україні! Слава Україні!